Доброго дня, шановні телеглядачі! З вами програма «Дієва особа» і я, її ведуча Анастасія Регімова. Сьогодні в нас в гостях людина, яка не потребує свого представлення. Це відомий співак, народний артист України Павло Зібров. Доброго дня! Павел Зібров – український певець і композитор. Народний артист України. Родился 22 июля 1957 года в селе Червонец Немировского района Винницкой области. Мать работала учительницей, отец был мастером на все руки. Павел окончил музыкальную спецшколу и интернат имени Лысенко в Киеве. В 1981 году окончил оркестровый факультет Киевской консерватории имени Чайковского, а в 1992 году – вокальный факультет. Еще во время учебы начал работать солистом Государственного эстрадно-симфонического оркестра Украины. На этой должности пробыл до 1993 года. В этом же году Павлу Зіброву было присвоено звание заслуженного артиста Украины. Спустя три года, в 1996 году, Павел Зібров стал народным артистом Украины. С 1994 года Павел Зібров заступил на должность директора, художественного руководителя театра песни Павла Зіброва. Сейчас Павел Зібров – преподаватель кафедры эстрадного пения Киевского национального университета культуры и искусств. Был дважды женат. Со второй женой Мариной живут уже 23 года в браке. Воспитывает дочь Диану и сына от первого брака Марины Александра. Доброго дня, Павло. Ми раді вас вітати в нашій студії. І я хочу нагадати нашим телеглядачам, що вже незабаром ви будете святкувати свій ювілей. Тільки не кажіть свідки. 50 років, да, дякую вам. Ну, вже проговорили, хай буде вже. Так, ну, ти вже тя полтинник, нормально. Як ви плануєте святкувати? Чи буде якийсь гастрольний тур? Ну, він в мене вже гучні справи. Ну, гучних справ величезних таких не буде, не той час, щоб кричати про себе. Але, ви бачили, за останній рік я так покричав, чесно кажучи, на теренах телевізійний, радійний, починаючи від молодіжних проєктів, «Лова-льова», «Польська залізниця», Павло Зібров реп заспівав, нормально, майже мільйон, да, просмотрів, мільйон. Такий ребрендинг. Да, ну, я не знаю, дискотеку 80-х в ночному клубі на Хеллоуін мене запросили. О, після тої дискотеки мене багато роботи перед Новим роком було, тобто на вечірки запрошували мене як не співака, а Павла Зіброва, диск-жокея, який в процесі ще й підспівує. До речі, ви гарний диск-жокей. Класний, але якщо перед Новим роком, у мене 7 робіт було, саме як диск-жокей Паша Зібров. Но, чого ж вони клюнули на це? Ще там літячі походки, ти вийшла із Мая, чи щось інше? Ні, наприклад, зарубіжна естрада йде, да, там Модерн Токіч, що, бо дивлюсь, у них програш. Програш лягає по музиці, як мертві бджоли не гудуть. І я цей програш співаю. На цьому світі пісок оле. Модерн Токіч далі продовжується. Там Аба, там «Женщина любима», «Проєш Ваба», точно «Женщина любима» лягає. І я отакі вставки Павла Зіброва даю в світові шлягери. І це цікаво. Ну і супроводжується. Ви так слідкуєте за віннями тенденцій моди, тому що у вас досить молода дочка, їй лише 20 років. Так. Так? А як же вона під... Ви як молодий батько таки в тонусі, так? Вона молодь, вас тримає. Молодь, завжди ж вона ж авангард, вона йде вперед. Вона слідкує, як я одягаюсь, в принципі. Ну, Марина дружина, перш за все, але донька каже, тато, що ти, скинь, не пос... я тебе прошу. І я її слухаюсь. За брендами слідкуєте? Все дружина мене слідкує. Ну, справа в тому, що ми одягаємося, стараємося одягатися за кордоном. Чому? Тому що там вибір більше, дешевше, і ми не спеціально їздимо за кордон, щоб купити шмот. Ви виступаєте і ще або купуєте з концертами, або це є відпочинок, в тих же самих Дубаях. Найбільша сума, яку ви витрачали саме на своє вбрання, не сценічно, для життя, для casual style. Так. Ні, тут не великі суми. Чесно кажучи, ми, знаєте, які ми хитрі? Ми не євреї, але ми хитрі. Їдемо після Нового року відпочивати в Дубай, наприклад, да? І там йде розпродаж. Сумасшедший. Мінус там 75%. Ти заходиш, дай... А в Дубаї вас пізнають, до речі? В Дубаї, як ви знаєте, вже пізнають, тому що наших дуже багато. А не плутають з арабським шейхом, бо зовнішні схожі. Оце свобода, немає такого. Але наших дуже там багато за кордоном. І, чесно кажучи, я перший раз в прошлому році
оці мене підбила Іра Біле, каже, поїхали в Турцію, да, тисячу наших відпочиваючих в одному готелі. Уявляєте? І я серед народу от, виходжу на пляж, і тут всі з а цими мобілками. А як ви там, роздягатися? У мене нормальна фігура, пляж. Слава Богу. Да. Я ж спортом займаюся, карти, більярд. Мене. А, да, до речі, в якому спортивному закладі вас можна зустріти? Ні, в мене вдома є пару таких бігових дорожечок. А є у вас власний тренер? Сам собі тренер, сам собі придумав те, щоб дружина також тренується? Ні, дружина ні. Донька ходить в зал і каже, тато, пішли разом зі мною. Я говорю, ну це буде обіз'янник. Я от не закінчив з тим Турцію. Я виходжу на пляж, і кожен хоче з мобілкою, там же ж фотоапарат монтований, сфотографуватися в плавках, які я от в трусах, Павло Зібров не чесаний, з мокрою головою, да? І оце в ресторан, і опа, опа, я зрозумів, два дні ми побули, зоопарк. Вуса без зачіски, так? Я не хочу голитися, я хочу, щоб відпочила в мене шкіра. А як ви реагуєте? Ви ж не відмовляєтесь? Я не відмовляюсь, але тяжко. Це був не відпочинок, чесно кажучи. Ну, а давай з вами покиряємо. Тоді там де відпочивати зіркам? Там, де наших немає. От, чесно кажучи, ні, треба вибирати готель, де немає українських туристів. Ну, обов'язково знайдеться декілька пар. А ви знаєте, ви спілкуєтеся з українськими там зірками, де вони взагалі відпочивають? Бо папараці ж на них полюють. Де вони відпочивають? Вони відпочивають, як всі нормальні люди, тільки вибирають готелі. Бо я жодного разу не зустрічала. Де іноземці відпочивають? Нас ніхто не знає, ми їх не знаємо, ми один одному не дошкуляємо. Іноземці не впізнають? Ні, іноземці, ми ж невідомі в Німеччині чи в Англії, там. Тому з ними простіше. Не запрошують на гастролі за кордон? Співати на щось українське для діаспори? Наших, да, наші запрошують. І Італію, і Іспанію. Тобто вся Європа, вона насичена нашими. У Сполучені Штати їздити за гастролями? В Штатах не був. В Канаді був. В Ізраїлі наші дуже багато. І я вам кажу, що є деякі пісні, які ти співаєш, вони плачуть. От буває тільки в Україні така духмяна, світла ніч. А в них ночі, які духмяні. Спогади. В них спогади про Хмельниччину, Вінниччину, там Київщину, а там пісок. І ясно, що вони плачуть. І за 4-5 хвилин, поки ти щось співаєш, в них все життя проходить. А можна ще раз цю пісню? А бувало таке, що ви самі плакали на своїх концертах? Буває. Я так дивлюся, розчулувалося. Емоції від залу, вони передаються і нам. А, що то емоції? Вони плачуть, і ти від них плачеш, що вони плачуть. Я бачила таке інтерв'ю, де ви казали, що ось вас колись навчав Муслім Магомаєв такій мудрості, що необхідно кожну жінку спокусити Настя, поглядом. Настя, будьте обачливі. Я вас дуже прошу. Там фраза була така досить таки. Цензура. Да, цензура в нас можна пі-пі-пі-пі. Спокусити, я сказала. Спокусити, да, коли ти співаєш в зал. Ви ці прийоми використовуєте? Спочатку я їх спеціально використовував, як заповідь Муслима Магомаєва. Мені було 30 років. Ми були в одній гримельці. Я Хворостовський молодий, Діма, 26 йому. І Магомаєв, це вечір пам'яті Гуляєва в Москві був, в колонному залі. І провели ми практично цілий день, ну, то на репетиціях, то на обіді, то на в концерті, то на гримі з ним. І він нам давав перші такі уроки, як себе потрібно поводити на сцені. Як їх співати, як посилати звук. Це було дуже цікаво. Ну, от з приводу жінок, що ми, мальчики, ви ж все-таки, ми працюємо, мужчини раді жінчин, так що ви... Ви товаришуєте зі Стасом Михайловим? Ні, ні. З росіянами ми не товаришуємо. В хороших стосунках з Тамарою Гвацетелі, в принципі, от, і більше із російських в хороших, теплих стосунках ні з ким. Так, шапочний, як то кажуть, знайомий, шапочний. На ваші концерти більше ходять жінки, аніж чоловіки? А вгадайте з першого разу. Ну, я вважаю, що молодець, жінки. Так. Молодець. Це мої дорогі бабоньки, як їх називаю. Боже ви мої. Це мої 45-ки, як я їх ніжно називаю. Чи виникає бажання поїхати і зібрати стадіони по всіх регіональних центрах? Ну, я їх збираю протягом 30 років. Проблем немає. Особливо це починається перед 8 березня. Боже ти мій. А коли збираєте, приходять політки і кажуть, можна я зараз проведу агітаційну роботу? Так, це мій електорат. Зайдіть до директора, заплатіть в касу відповідні гроші, і ми, да, можемо. Я знаю, що ви товаришуєте з Таїсією Повалій, вона була народним депутатом. Вам пропонували, я ж впевнена, що так, стати народним депутатом. Безумовно. Це було років, там, не знаю, 10 назад. Чому відмовлялися? Ой, ну, одна партія, не буду розказувати, там очолювала і одна цікава така жінка, перезвонили від тої. Це давно було? Це років 10 назад, кажуть, ми в список вас хочемо, з п'ятим номером список. Це не Вітренко?
Я мовчу, я не буду називати. Знаєте? Я ж фаховий політолог, тому мені дуже легко. Я так подумав, думаю, да, платили скільки? Ну, мільйон доларів список, і ми будемо працювати там 2-3 місяці, потрібно було поїздити по всій Україні, уявляєте? Да, це величезні гроші, хороше можна було заробити, але я подумав, що мені треба виходити на сцену, щось говорити, а потім співати «Женщина любима». Уявляєте, отак, ну, якось не піднімається в мене голос. У вас були такі життєві ситуації, коли просили агітувати, а вам ця людина не подобалася, не було бажання агітувати? Я зразу питаю, безумовно, всі виборчі кампанії, артисти це... Можливо, що гроші вони пахнуть, насправді. Пахнуть. В мене це було. Я вам хочу сказати відверто, партія регіонів, від партії регіонів були тури, там колосальні гроші платили. Тоді ще, коли... Але цікаві були тури. Давайте Ні, це чесно. Цікаві. Зірки були гарні. Тут можна приїхати з іншої партії, з другої, третьої, десятої, ті, які до подоби її, в принципі. А мені не до подоби було тоді. Це четвертий рік, здається, третій рік, четвертий 2000. Їхати за Януковича, то якось спасибі. Ваш гонорар подвоїться. Я говорю, не треба, мені навіть подвоїться гонорар, тому що це вище мене. Я доросла людина, в мене є свої принципи, і я не поїхав. Стаїсі обговорювала, коли вона балотувалася? Вона ні з ким це не обговорювала, вона рішення. Зробила це її власний вибір. От з Ліхутою. Да. Це її вибір. Як вона? Я розумію, що зараз їй дуже складно в тому всьому. Ми знаємо, що багато українських співаків, вони так склалися зараз обставини, що були вимушення, хтось за власним бажанням поїхали до Росії. Зараз ви підтримуєте стосунки? Вимушено, це як це вимушено? Хто їх вимушував їхати до Росії, скажіть? Я не знаю, вони так кажуть, я не знаю. Вимушені поїхати до Росії. То їх, ось, наприклад, Теся Павлій каже, що її тут гнобили, тому я запитую, я ж... Не гнобили, не давали їй працювати, безумовно, їй не давали працювати, не могли їй простити партію регіонів, що вона не вийшла вчасно, будемо так казати. Але ви підтримуєте стосунки. Ми підтримуємо, друзі є друзі. Ну що, я підтримую... Я так вважаю, що дружба повинна бути поза круглою політикою. Круглою і цілодобовою. Якщо ми знаємося 20 і товаришем 25 років, то, до речі, хто у вас куми? Хто хрестив вашу доньку? Юрій Євгенійович Рибчинський. Mm. Гура поезії української. Метр. Працюєте вже з його сином, наскільки я знаю. Ну, Женя менше пише пісень, це ясно. Але в основному я працюю з Юрієм Генчем. До вас часто надходить натхнення? І Петя Мага, до речі, я хрестив його, він мій кум. Петро Мага, поет, народний артист, ведучий, телеведучий. Так що в мене два куми. І хороші пісні по блату пишуться, розумієте? От кум Рибчинський, хороші Скажіть, пісні виходить. Скажіть, в шоу-бізі заздрість, вона розповсюджена? Як і в будь-якій сфері. В будь-якій сфері заздрість є. І це хороша така рушійна сила, коли ти заздриш, ти щось робиш. Я знаю, робиш, що ваш брат старший, він також планував музичну кар'єру, але ви стали відомим, супервідомим. Він відомий в військовій сфері. Він в військовій сфері. Не було ніколи заздрощів, якихось ревнощів поміж братами? Він досяг своєї сфері дуже високих, вище вже немає. Він очолював ансамблі пісні та танцю Збройних сил. У якому він зараз дзвонив? Ні, він вже на пенсії, він вже відстав. Але він зробив кар'єру колосальну, заслужений діяч. Відставку пішов у якому? 45 років. Тобто 25 років він служив і пішов у відставку. Так що він працює в театрі пісні Павла Зіброва директором, адміністратором. Скільки людей працюють в вашому театрі? Зараз мало, вже 12 чоловік. Раніше це було 25. Да. Но в зв'язку з тим, що у нас відбувається на Україні, який стан, то ми скоротили. Я знаю, що ви викладаєте. Є серед ваших учнів в університеті Поплавського, як його називають, якісь учні, які вже стали відомими співаками. Хто вони? Ну, я горжусь. По-перше, це Вікторія Васалаті. Вікторія Васалаті. От зараз вона Нотр-Дам, їздить всюди. Вона написала два мюзикла на вірші, на це драматичні великі твори. Не Мірей Матіє, а як же вона? Французька. Так навіть паузами виріжемо це. Але ні, яка з Ігором Крутим? Два мюзикла величезних, де вона грає, де вона є композитор, і головну роль вона зіграла, уявляєте? Шикарно об'їздили, декілька театрів України поставили. Ви одразу, коли заходите до аудиторії, спілкуєтеся зі студентами, бачите ось цей потенціал, що це буде майбутня зірка, чи ні? Зірка – це талант чи праця? Талант помножений на працю. Талант потім він здихає через певний період, якийсь там рік, і все, і здох. Бобік. Це я прийшов від 10-річки від консерваторії, де люди були талановитіші, обдарованіші, а не працьовиті.
І це все ви зникає. Одразу бачите ось цей потенціал. Мені треба 2-3 хвилини поспілкуватися з людиною, з вокалістом, наприклад. Я працюю. То харизма вона є. Є харизма, є посил, є очі горять. Щось навіть не обов'язково великий голос. Але я розумію, що я цей голос, дай мені, я його розроблю. Ви чисто, знаєте, я як глядач дуже часто спостерігаю, що людина може мати навіть і не мати такого розкішного голосу, але якщо вона щира, то ти їй віриш і ти її слухаєш. Харизма, ніколи не щирість не простять. Правильно. Її завжди можна побачити. Слухайте. Можна купити не голос, а можна тембру, подачу, як ти подаєш це, як ти висвітлюєш, як йдеш. Можна таким невеличким тембриком взяти. Ви приватні уроки даєте? Так, щодо це цікаво. Політика зверталася за акторською майстерністю? Є в мене декілька народних депутатів, які приходять в студію до мене і іноді записують пісні. От для матері. Подарунок. Для доньки. Як цікаво. Да, для доньки, для матері, для друзів. Ну, от, я з ними працюю, мені цікаво цього народного депутата, бізнесмена, мільйонера. Куди? Крепке слово. А приватні уроки щодо акторської майстерності? Ні, акторське – ні. Я не викладаю, але коли працюю з приватними уроками з вокалістами, то безумовно потім вже включаю, коли ми матеріал вивчили. Вже. Часто політики запрошують на корпоративи. Ну, в основному це і є політики. Це політики або бізнесмени є. Зараз менше сплачують, аніж попередні. Менше сплачують, да, вони вже хитрі. Вони кажуть, скільки коштує концерти. Торгуються. Там піпі. А у нас є ось така сума, яку ми виділяємо на цей захід. Можемо погодитись, якщо ти вільний і, в принципі, тобі потрібні гроші. Якщо не дуже ти вільний і не дуже конче тобі потрібно зараз ці гроші, то ти кажеш, вибачаюсь за ці гроші, я виступати влітку не буду. Влітку часто зустрічаєтесь в Монако? Ні, в Монако я не був жодного разу. В Ніцці були, в Парижі були, там, в Німеччині, в Відні були концерти, де наші відпочивають. У них якась вечірка. Буває таке, що і приватними літаками присилається приємно. А на день народження президента безкоштовно співаєте чи за гроші? Ну як же? Ну президент – це президент і в Африці президент. Святе, ну що ти йому скажеш? Дай рубля. На жаль, ми обмежені в часі, тому перейдемо до питань «так чи ні». Необхідно відповідати «так чи ні». Без варіантів. Чи вмієте ви плавати? Так. Ваше улюблене ім'я – Марина? Так. Фарбуєте вуса? Так. Голосували за Януковича і партію регіонів? Ні. Ну вже знаємо, що ні. Чи виступали ви колись на концертах в підтримку партії регіонів? Ні. Чи любите ви вареники? Так. Вас дразнили в дитинстві? Так. Чи ревнували ви батьків до старшого брата? Ні. Любите читати? Так. Створювали анонімні сторінки в соціальних мережах, щоб переглядати свої відео та ставити лайки? Ні. Любите випити алкоголь? Так. Сиділи на дієті? Ні. Часто літаєте за кордон? Не часто. Гонорар краще в доларах? Неважливо. Сварити дочку за навчання? Ні. Виходили на сцену на підпитку? 2 рази було. Пробували курити марихуану? Ні. Ви платили за те, щоб вас взяли на Лігу сміху на рейтинговому телеканалі? Ні, навпаки, мені платили. Вмієте сміятися над собою? Так. Чи подобається, коли головна дружина? Вона головна, так. Є особисто у вас прикраси з діамантами? Ні. А діаманти, а якісь там мікрофони із золотом? Ні. Чи їсте після 18-ї години? Після 24-ї теж. Граєте в азартні ігри? Ні. Чи програвали велику суму коштів? Ні. Любите каву? Так. Хотілося б знятися у фільмі для дорослих? Дуже. А на обкладинку плейбоя? Ні. Їсте м'ясо? Так. Берете гроші у борг? Буває. Самі часто позичуєте? Ні. Співаєте, коли приймаєте душ? Ні. У вас було багато жінок? Так. Чи працювали ви на городі, у землі? Так. Чи правда, що гарні жінки менш розумні? Ні. Читали ви Камасутру? Так. Блондинки менш розумні, ніж брюнетки? Ні. Часто сваритеся з дружиною? Ні. Хотіли б стати президентом? Ні. Часто даруєте близьким подарунки? Так. Полюбляєте домашніх тварин? Часто вживаєте нецензурну лексику? Ні. Ваша дочка має власну землю? Так. Чи любите солодощі? Ні. Чи заважає вам популярність? Не заважає. Хотіли б мати машину часу? Так. Керуєте автомобілем? Чи є водій? Так, керуєте. Самостійно, так? Ні, є водій і сам. А часто порушуєте правила дорожнього руху? Так. У вас дорогий автомобіль? Якщо так. Не секрет. Який? Ну, дорогий. Бобік. Ви забобонна людина? Ні.
користуєтеся громадським транспортом, ну, коли затори, наприклад? Ні. Ні? Чи згодні раз ви... сказав, більше не хочу. Чи згодні ви зі словами Оскара Вальда «Портрет Доріана Грея»? Я люблю сцену, на ній все значно правдивіше, ніж у житті. Да. Гарно навчалася в школі? Ні. Допомагали бійцям АТО? Так. Жінка творить історію, хоча історія запам'ятовує лише імена чоловіків. Так сказав Генрі Гейне. Чи погоджуєтеся ви з цими словами? І чи відносяться вони до вас? Що ж жінка творить історію? Жінка творить історію. Нормально. Гарно. Є така українська приказка. Будеш трудитися, будеш кормитися. Це про вас? Так. Чи вірите ви в Бога? Так. Чи погоджуєтеся ви зі словами «річ краще нова, а дружба стара»? Так. У вас багато друзів? Ні. Дякую за ваші відповіді, чесні. І зараз перейдемо до третього блоку питань. Це питання так званого іспиту. Ну, правила в нас такі. Ви тягнете квиток, зачитуєте питання, там є варіанти відповідей, а ми будемо уважно слухати. Ну, я, до речі, не знаю, що там написано. Тому... Де навчалася ваша дружина Марина? Так. Національний авіаційний університет, КХХ, Львівський національний. Ну, я це знаю про дружину, все, що ж мені все? Тут відповіді. Так в якому університеті? Ну, в Київському університеті. Тому що багато там, хто не знає так, про своїх близьких. Ну, здрасте, де навчалася дружина? Ай, смішна ви, Настя. Згідно з законом про державні нагороди України, почесне знання народного артиста, коли дають. А народному надаватися, як правило, не раніше, ніж почесне заслужено. Ну, зараз робили 10 років. В принципі, правильно. Між заслуженим і народом. Але якщо є, от виграла Євробачення. Бо я пам'ятаю, у вас десь 5 років. У мене взагалі 4 роки. А, 4. Да. Ну це було тоді, в старі часи. Тяжі. Та й повелі 2,5 роки між заслуженим тим. Тому що вона йшла самовільними кроками, перемога за перемогою, міжнародні конкурси, фестивалі. Розумієте? Тобто, якщо ти зробив багато для держави, то можна давати зразу. Зараз 10 років, на жаль. Найвідоміший є сюар Павла Зіброва, за яким вас завжди пізнають. Пінжак, лакові, тут звичайні вуса. Ну, вуса, ну хто не було ж? Бажання їх поголити. Ви що, мені якось приснилося, що в мене бандити якісь скрутили, повалили, зв'язали руки і поголили вуса. І я страшенно думаю, забрали тобто мене. Це нічний жах. Так, каманець забрали, я не знаю, що зробили. Вуса не можна мої чіпати. Ви що, це страшно. Так. Ох, у вас питаннячка. 27 лютого першого року Міністерством юстиції України були офіційно зареєстрована Всеукраїнська громадська організація. Ну, у 2001 році, правильно, партія регіонів, партія шанувальників жінок, партія продавців Морозова. Та є така партія Морозова? Так, є партія навіть шанувальників пива, це ж Україна. Є, да, там є любителі пива, є, я вас перепрошую, тому що мою громадську організацію, Всеукраїнська громадська організація, партія шанувальників жінок, де є головою безмінною 16 років, іноді називають партія любителів жінок. Мене це так дратує, я зразу в день даю цим мужикам, які оце сальності такі дозволяють. Ми партія шанувальників жінок, ми шануємо жінку. Це не любителі, любителі пива. Правильно? Так. Настя. Ще одну? Ще одну. Ну, давай. І будемо прощатися. Нещодавний дебют в юмористичному шоу вивів на екрани нового народного героя. Про кого йде мова? Сталембо з команди «Любимий город», Зібрембо команди «Любимий город» і «Залізна людина». Ну, Зібрембо. Зібрембо, а потім Зібрембо повертається. Зіграв. Після того мені прийшли пропозиції зіграти в кіно. Там, тось, я не плануєте? Знявся я в головній, ну не в головній ролі, в такій допоміжній ролі кумедній «Інфоголік». Зараз вона йде на широкому екрані по всій Україні, до речі, всіх кінотеатрах. Подивитися. Сходіть, подивіться. Півтори години терапія, будете сміятися і заповажаєте Павла Зіброва як актора. І я хочу, щоб ви попрощалися з нашими телеглядачами. Прощатися побажали не буду. Не буду прощатися. Чогось гарного, доброго, позитивного, тому що ми зараз мої, такий важкий час. Я з вами не зробили. Хочу прощатися. Я б з вами сидів би і годину, і другу, і третю, тому що мені цікаво, коли ви задаєте запитання, мені цікаво було з вами, Настя, сьогодні поспілкуватися. Я хочу всім, хто мене бачив, знати, що я вас дуже люблю і шаную. Шаную і люблю за те, що ви у мене є.
що ви любите мої пісні, що ви цікавитесь моєю творчістю, моїм життям особистим. Дай Боже, кожній сім'ї тепла, радості, любові, весни, самого найкращого в світі. Я собі бажаю те, що вам бажаю. Дякую за таку цікаву розмову. Я сподіваюся, що ми вас ще не раз побачимо в нашій студії. Ну і, звісно, на телеекранах. А я хочу з вами якраз, на жаль, попрощатися, любі наші телеглядачі, і нагадати, що у нас сьогодні в гостях був Павло Зібров. Відомий співак своїми вусами, своєю харизмою. Людина, яка започаткувала громадську організацію шанувальників жінок. І я хочу вам побажати, щоб ви шанували своїх близьких, берегли їх, щоб ви своє життя жили, а не проживали, і діяли. Тому що, я нагадую, в нас сьогодні була програма «Дієва особа». Дякую, до зустрічі!